коротко про стан справ. Хотів би розпочати, напевно, там з гарних новин. Вчора в нас відбувся такий масштабний захід в нижній частині парку. Я хотів би подякувати голові обласної військової адміністрації Ігорю Табурцю, голові районної військової адміністрації Валерію Бандурко, заступнику голови обласної ради Сергію Лісовому за те, що організували такий захід для наших дітей, для всіх смілян. Хто хотів долучитися, долучилися. На жаль, помішала трішки нам погода, втрутився дощ, але я думаю, діти задоволені, судячи з того, що я особисто побачив, судячи з того захвату дітей, всі залишилися задоволені цим заходом. Щодо стану справ, ми працюємо і в гуманітарному напрямку, надалі працюємо. Хотів би наголосити, у нас на цьому тижні було дуже багато запитань в соціальних мережах та в інших месенджерах, скажімо так, з приводу надання гуманітарної допомоги, благодійної допомоги з рахунків благодійних міського бюджету і інших благодійних внесків. Тому коротко відповідаю, що якщо є нагальна потреба в тих чи інших військовослужбовців, ми з радістю приймаємо тільки письмові звернення, які надходять офіційно до виконавчого комітету, і в разі можливості ми можемо надавати благодійну або гуманітарну допомогу. З приводу військових потреб, скажімо так, автомобілі, якщо вони в нас благодійні надходять, ми обов'язково надаємо їх смілянам. Буквально на цьому тижні ми також передали для одної із військових частин благодійну допомогу у вигляді пікапа, завдячуючи нашому підприємцю Віталію Феліксовичу Лисенку. Ми йому дякуємо. Ще один автомобіль у нього готовий. Ми також готові передати військовій частині в разі підписання акту прийому передачі та договору від командира військової частини. Інші такі, скажімо так, засоби або які військові, це і тепловізори, і інші. Ну, зрозумійте, що ми, по-перше, не зобов'язані, ми не можемо забезпечувати такою військовою технікою. По-друге, ми не можемо їх офіційно купити. По-третє, ми не є спеціалісти в цьому. Що стосується територіальної оборони і нашого батальйону, який, скажімо так, говорять, що він наш батальйон, да? Я хотів би наголосити, що це батальйон Черкаського району, це не тільки Смілянська міська територіальна громада повинна там чимось допомагати. Ми багато надали допомоги, зокрема, батальйону, це і будівельними матеріалами, і іншими засобами, і розгрузками, і дуже багато чого ми купували, і допомагали, і сприяли нашому батальйону. Якщо потрібна допомога, ми готові, знову ж таки, за зверненням командира бригади або командира батальйону передати кошти для закупівлі тої чи іншої військової амуніції. Тому що, наголошу, ми люди цивільні, ми не знаємо специфіки роботи тепловізора, специфіки роботи квадрокоптера, який потрібен тому чи іншому і незрозуміло для виконання яких завдань. Я як людина цивільна, зокрема, цього не розумію. Тому ми готові надавати матеріальну допомогу у вигляді коштів по програмі фінансування. Депутати, я думаю, не будуть заперечувати. Ми взагалі з початку року надали допомоги Збройним силам України більше 6 мільйонів гривень. Готові надалі допомагати, тому що у нас капітальні видатки ми не здійснюємо по місту, ми не робимо капітальні роботи. Виконання бюджету є, ми економимо і фонди заробітної плати, тому у нас кошти є, зокрема для військових, для Збройних сил України. Ми готові з радістю завжди допомагати, і жоден депутат, я думаю, не буде проти в тому, щоб підняти руку для допомоги Збройним силам України. Щодо об'єктів критичної інфраструктури, все у нас працює без змін, вивезення сміття, водопостачання, водовідведення. Ми проводимо роботи з усунення аварійної ямковості. Ми провели вже на багатьох вулицях міста. Це, зокрема, поки що центральна частина міста. Будемо переходити надалі по вулицям міста. Вулиця Одеська, ми знаємо, що там проблематика. Там дійсно усунення аварійної ямковості не проводилося більше 3 років. Це від вулиці Незалежності і до вулиці Сенатора. Ця ділянка дороги, вона дійсно в аварійному стані. Обов'язково вона буде включена в перелік. Ми просто зараз усуваємо аварійну ямковість, скажімо так, де максимальний трафік руху автомобілів, автобусів, громадського транспорту. Ми працюємо там. Обов'язково вона буде в переліку вулиця Одеська. Напевно, коли Одеська в нас не робилася років 3, то Василя Бурки не робилася на моїй пам'яті років 15, це точно не робилося. Я скажу так, вона стоїть в другорядному плані. Ми в минулому році обіцяли і виборцям, тому що були звернення від мешканців цієї вулиці, вона в жахливому стані, я буквально сьогодні по ній проїжджав. Тому хотілося б відремонтувати. Я не хочу обіцяти того, чому ми не можемо. Фізично ми можемо виконати ці роботи. Перший фактор – це робота казначейської служби. Якщо будуть нам проплачувати
кошти за роботи і, зокрема, за асфальт та бетон. Працівники і хлопці налаштовані на те, щоб працювати, але все стоїть питання, чи будуть проплачені кошти за асфальт та бетон, і чи ми зможемо проплатити заводу-виробнику асфальтобетону. І друге питання, звичайно, погодні умови. Якщо нам дозволять погодні умови, ми максимально будемо працювати на всіх вулицях міста до пізньої осені. Ми в минулому році закінчили, здається, в жовтні місяці, ми закінчили усунення аварійної ямковості. В минулому році ми багато вулиць закрили, а, зокрема, до цих вулиць і Василя Бурки, і вулиці Одеської, які знаходяться в критичному стані, на жаль, руки не дійшли, тому постараємося в цьому році все ж таки виконати свої обіцянки, які обіцяли в минулому році, звичайно, виконати ці роботи. Я, напевно, повторюсь уже, у нас наше місто в минулому році попало в програму президентську «Велике будівництво». Наша дорога – це вулиця Соборна, вулиця Незалежності, вулиця Перемоги, вулиця Героїв-Холодноярців. Ми капітально повинні були відремонтувати і тротуари, і асфальтобетонне покриття по дорозі. На сьогоднішній день капітальні видатки взагалі державою не фінансуються. Капітальні видатки не тільки по місту, і по державному бюджету, тільки фінансуються для військових потреб. Тому, на жаль, в центрі міста ми поки що не можемо капітально відремонтувати ні тротуари, ні дороги. Я наголошую, що ми можемо тільки витрачати на поточні видатки, на усунення аварійності, аварійної ямковості або усунення чогось. Хотів би наголосити, що, звичайно, ми живемо в спокійному, мирному, тихому місті на сьогоднішній день, але у нас в країні йде війна, тому ми максимально все повинні робити для військовослужбовців. Ми приходимо сьогодні додому, у нас горить світло, у нас тече вода. Я вибачаю за тимчасові незручності, я повторюсь, у нас дуже багато було планів на цей рік, у нас було перевиконання бюджету в минулому році, вільний залишок 30 мільйонів гривень, які ми хотіли, зокрема, використати на благоустрій нашого міста. У нас нереалізований проєкт повністю по великому будівництву, який в загальному складав там 260 мільйонів гривень. У нас повинні були бути тротуари в центральній частині міста і до, скажімо так, на мікрорайоні Можбут, які повинні були викладені бути з плитки. У нас повинні бути велодоріжки були, у нас повинно бути освітлення, реконструкція повністю пройти. На жаль, ці роботи призупинені в зв'язку з тим, що не фінансуються підрядники кошти державою. Тому прошу всіх потерпіти, поки що є так, як є. Ми весною всі тротуари, скажімо так, вирівняли, тому що по осені вони були перекопані. Ми сподівалися, що з настанням сприятливої погоди ранньою весною ми приступимо до роботи, але, на жаль, 24 лютого ворог прийшов на нашу рідну землю, тому ці всі роботи призупинені. Крім того, хотів би зазначити ті запитання, які задавали, це, зокрема, перекриття зупинки чи стоянки біля кінотеатру, ми то виконали. І усунули ми аварійну ямковість по вулиці Чорновола, там критична була ситуація, зокрема, зливовою каналізацією. Сьогодні виїжджає в нас група по вулиці Івана Федорова, ми відпрацюємо відновлення зливової каналізації, тому що який би ми там асфальтобетон не поклали, якщо там стоїть вода, це все буде змиватися, тому ми будемо працювати в цьому напрямку. Ми вже 2 роки, напевно, працюємо з головами ОСББ з приводу усунення аварійної ямковості по місту на прибудинкових територіях. Ми в цьому році також продовжуємо ті програми, які були в нас в попередніх роках, це в минулому, позаминулому році. Ми готові взяти спільну дольову участь у усуненні аварійної ямковості на прибудинкових територіях. Тому хотів би, що голови ОСББ можуть звернутися до управління житлово-комунального господарства. З них матеріали, це, зокрема, асфальтобетон, якщо мешканці бажають і голова ОСББ бажає. А ми за кошти міського бюджету готові виконати всі роботи, підготовчі роботи і по укладанню асфальтобетону за кошти міського бюджету. Ми з деякими головами ОСББ в минулому, позаминулому році гарно попрацювали. Я думаю, що люди залишилися задоволені. Звичайно, ми спочатку попрацюємо на всіх вулицях нашого міста, усунемо критичні ями і ямковість, тому що у нас критична ситуація залишається по вулиці Родини Бобринських, колишня вулиця Артема, вона не проїзна, по вулиці Івана Федорова, вона також не проїзна. Ми перейдемо на Соборну, на Жовтневу, колишню Тараса Шевченка, нинішню, і підемо по всім вулицям. І, звичайно, ми можемо в графік всунути і виконання робіт по усуненню аварійної ямковості по прибудинковим територіям. Сьогодні ми продовжуємо нанесення дорожньої розмітки по місту. Це у нас одна бригада, яка займається усуненням аварійної ямковості. Вона ж займається нанесенням дорожньої розмітки, тому коли сприятливі погодні умови по укладанню асфальтобетону, то ми проводимо ці роботи, коли несприятливі умови, займаємося нанесенням дорожньої розмітки. З приводу водопостачання,
ми позавчора розпочали капітальний ремонт водопровідної мережі по вулиці Соборна. Це перехрестя вулиця Федорова та вулиця Соборна. Там дійсно не замінювалась мережа вже там 50-60-х роках, вона проложена. Значний знос цієї мережі, тому в минулому році ще було прийнято рішення і за моїм дорученням були закуплені будівельні матеріали для виконання цих робіт, і водопостачальне наше підприємство позавчора приступило до виконання робіт. Хто бачив, хто не бачив, попереджую, що в цьому мікрорайоні, зокрема по вулиці Федорова, по вулиці Соборній, по вулиці Артема, 2-3 дні не буде води, ми приносимо вибачення за тимчасові незручності, але я думаю, коли ми проведемо цю, скажімо так, масштабну роботу для водоканалу, ми забудемо про ту ділянку мережі, ми обов'язково відновимо там асфальтобетонне покриття, ми відновимо асфальтобетонне покриття на тротуарі, який історично там, ми знаємо, що він є, але він в зв'язку з тим, що перекопувався останні там 10-15 років, тротуару немає, ми обов'язково ці роботи виконаємо. У нас дуже багато звернень надходить від мешканців мікрорайону Гора. На жаль, так історично, знову ж таки, склалося, що у нас гора трішки відрізана, вона знаходиться так в закутку, скажімо так, з мережами водопостачання. У нас водопостачання подається на місто, і гора трішки у нас стоїть відрізана. І в тому числі вулиця Любомирська, 2, там, на жаль, не вистачає тиску для того, щоб подати на верхні поверхи водопостачання. Вчора мною поставлено завдання профільному заступнику і КП «Водгео» відпрацювати цю ситуацію, тому стоїть завдання пропрацювати технічно, скільки потрібно засобів, ресурсів, в грошовому, в тому числі, еквіваленті. Ми готові пропрацювати це питання. Я не кажу, що це буде завтра, післязавтра і в найближчі тижні, але ми цим питанням задалися. Я думаю, що ми це питання вирішимо. По вулиці Шміта відновлено водопостачання. Не зовсім, не такий тиск, як хотілося, можливо, людям, але вода вже там є по цій вулиці. Також ми готуємося до, скажімо так, опалювального сезону. Наше теплопостачальні підприємства готуються, і Сміла Енергопромтранс, і Сміла Комунтеплоенерго. Сьогодні проводяться роботи, знову ж таки, по укладанню теплової мережі попередньо ізольованої на стадіоні «Локомотив», тому що там повітряна мережа ще з радянських часів була укладена. Для енергоефективності і зменшення енергоємності ми укладаємо її в землю, попередньо ізольовані труби, ми також проведемо цю роботу. Дуже багато запитань, слушних дійсно запитань, надходить від голів ОСББ, і не тільки від голів ОСББ, з приводу, чи буде опалювальний сезон взагалі, чи не буде опалювальний сезон взагалі. Ну, наше підприємство готове до початку опалювального сезону. Ми всі дивимося новини і всі ми розуміємо питання і проблеми з газом в Україні, в Європі і взагалі в всьому світі. Тому я думаю, що якщо буде опалювальний сезон, то він буде для всіх. Якщо не буде, то не буде для всіх. Але ми сподіваємося, що уряд нам гарантує, що буде опалювальний сезон, запаси газу готуються. Ми на наступному тижні для роз'яснення ситуації, зокрема по багатоквартирним житловим будинкам, ми проведемо нараду з головами ОСББ. З приводу сплати за газ, постачальник, я думаю, вже він змінений. Потрібно сплачувати борги «Черкасигаз», які, якщо у людей є заборгованість, якщо прийшла квитанція, за тими розрахунковими рахунками потрібно сплачувати за надані послуги. Наскільки мені відомо, постачальник газу, він змінюється в липні місяці. Тому, якщо за червень місяць прийшла квитанція від «Черкасигаз», то, звичайно, потрібно сплатити «Черкасигаз». Сьогодні у нас почала працювати інспекція з екології благоустрою при управлінні житлово-комунального господарства, зокрема по вулиці Уманській та по вулиці Трипільській, щодо стихійних сміттєзвалищ. Хочу попередити населення, яке проживає там, будь ласка, вивіз сміття здійснюється згідно графіку Смілянського комунального підприємства «Комунальник». Щотижнево вивозиться сміття. Стихійні сміттєзвалища, в нас буде боротьба. Сьогодні попереджувальні заходи здійснюються, сьогодні ми нікого не штрафуємо, не накладаємо адмінштрафи. Завтрашнього дня будуть накладуватися адмінштрафи, виписуватися приписи для населення, яке викидає сміття в ненесанкціонованих містах, а зокрема на стихійний сміттєзвалищ. У нас транзитна вулиця, вулиця Трипільська. Багато людей їде через наше місто, на території України, багато українців їдуть, і соромно, коли приїжджають в наше місто, і в нашому місті знаходяться купи сміття в несанкціоновано відведених місцях. У нас немає проблеми з тим, що якщо хтось бажає викинути сміття в будь-який бак міста, тому що ви сплачуєте послугу по вивезенню сміття з особи, але раз у тиждень вивозиться сміття,
Тому, я думаю, немає проблем дочекатися до середи там, чи до вівторка. Згідно графіку, ви графік можете дізнатися як в управлінні житлово-комунального господарства, так і в Смілянському комунальному підприємстві, або в голови квартального комітету. Крім того, звертаюсь до людей, якщо ви хочете щось облаштувати, щось змінити, є заявки по зовнішньому освітленню, будь ласка, надавайте заявки або в письмовому вигляді в управління житлово-комунального господарства, або звертайтесь до нашого чергового виконавчого комітету, номер телефону стаціонарний 2301. Всі заявки кожного ранку опрацьовуються відповідними управліннями і відділами, передаються на комунальні підприємства, і ми їх будемо усувати. На жаль, в мережі Facebook не всі заявки особисто я читаю, особисто читає відповідні начальники управлінь і відділів. Тому, ну, зокрема, вчора там була заявка, офіційне звернення в мережі Facebook з приводу прибирання гілля на одній із вулиць міста. Ну, на жаль, ми не бачимо ту вулицю міста, тому є, якщо заявка, номер телефону я озвучив, будь ласка, надайте заявку, і ми оперативно протягом 2, 3, 4 діб, в залежності від загруженості комунальних підприємств, ми обов'язково ці заявки виконаємо. З приводу профілювання вулиць також заявки приймаються, і зовнішнє освітлення. На щастя, у нас вже в зв'язку з тим, що ми змінили виконавця послуг з обслуговування зовнішнього освітлення, я хочу сказати, що у нас заявок набагато поменшало. Я дякую працівникам комунального підприємства «Комунальник», які оперативно реагують на ці заявки. Тому, якщо є звернення, ми готові. У нас є ресурс, матеріали по заміні ламп, по заміні світильників, по усуненню якихось аварійних неполадок на території міста. Тому ми готові оперативно вирішувати ці питання. Коротко про житлово-комунальну галузь все. Хотів би зазначити ще по освіті, що ми, освітянська галузь, у нас також ми готуємося до навчального року. У нас пропрацювала комісія на минулому тижні, в п'ятницю завершила. Я думаю, що до кінця цього тижня вже будуть результати районної комісії з військової адміністрації, які заклади у нас готові до початку навчального року, скажімо так. Історично у нас так склалося, що школи, більшість шкіл у нас, скажімо, старі, побудовані ще в радянські часи 50-х, 60-х, 40-х, 30-х роках, вони знаходяться без укриттів, тому рекомендації комісії надані, що такі школи відкриватися і працювати не будуть. А деякі школи, звичайно, ми усунемо ті недоліки, які напрацювала комісія, і будемо спробувати все ж таки відкривати і запускати навчальний процес, але все ж таки дочекаємося результатів комісії, потім ближче вже до навчального року ми будемо оприлюднювати ці заходи. Звичайно, нам потрібно підготуватися, відремонтувати як мінімум укриття, забезпечити безпеку наших дітей, це найдорожче, що у нас є в житті, тому ми будемо працювати, але все ж таки є проблема у нас, це Державна казначейська служба, ми з нею стикаємося щомісячно, там, щотижнево, у нас знову ж таки з 7 числа не проплачуються жодні платежі, це вже сьогодні там 8 день. Тому ми оперативно, на жаль, деякі питання і проблеми вирішувати не можемо, тому що оперативно не можемо проплатити кошти за ті чи інші матеріали або ту чи іншу техніку, яка потребує нам для обслуговування нашого міста. На сьогоднішній день у нас працює 6 садочків, які функціонують. Чи всі садочки у нас будуть працювати, я розумію, що не всі, об'єктивно розумію. У нас немає такої кількості дітей, деякі батьки бояться водити дітей до дитячого садочку, деякі батьки водять, тому з 1 вересня ми будемо перш за все дивитися на виконання нашого бюджету, чи ми можемо фінансувати хоча б захищені видатки і в тому числі заробітну плату працівникам освітянської сфери, працівникам медичної сфери, працівникам бюджетної взагалі сфери в нашому місті. Я хотів би, звичайно, щоб ходили всі, заробляли кошти, але подивимося по виконанню нашого бюджету. В іншому у нас все спокійно, все гаразд. На 27 число ми плануємо сесію Смілянської міської ради. Я хотів би закликати всіх депутатів долучитися до роботи сесії, до роботи комісії, які в нас будуть відбуватися вже з наступного тижня. Хотів би подякувати всім смілянам, хотів би попросити, щоб ми були єдні, єдині. По мірі можливості, необхідності ми будемо допомагати кожному смілянам. Я розумію, що не все лежить в компетенції міської ради, не все може зробити орган місцевого самоврядування, але я хотів би наголосити, що
Я особисто готовий допомагати кожному смілянину, якщо то стосується навіть державних органів влади, ми готові сприяти. Що в наших силах, ми обов'язково будемо допомагати. В цілому хотів би подякувати Збройним силам України, вони просто супер молодці, вони сьогодні дають ворогу прочуханки. Я дякую їм, що ми 141 день війни тримаємося, ми 141 день війни воюємо, і воюємо, і даємо відсіч другій армії світу, скажімо так, в лапках, ми вже показали. Тому дякую Збройним силам України, все буде Україна і слава Україні!